Під міською ратушею протягом 3 днів збирали кошти на порятунок ветерана АТО. Для цього громадська організація «Галицькі леви» організувала акцію з польовою кухнею, фотовиставкою та виступами відомих гуртів. І все заради Назара Опришка, воїна з позивним «Борестень». Він пройшов Майдан та Донецький аеропорт, був декілька разів поранений. Його побратим, колишній російський актор Анатолій Пашинін, відзначає, що хлопець вирізняється небувалою хоробрістю. Назар – це тот самый яркий, наверное, из таких примеров, когда человек может, вот имея, ему есть что терять, и при этом он отчаянно храбр, и, но туда, куда он лазил, скажем так, влезал в те делюги, я в ту сторону даже боялся смотреть. Сам Назар розповідає, на війну пішов добровольцем, попри цукровий діабет, адже знав, що не зможе залишитись осторонь. А вже після 4 років боїв в тяжких умовах 26-річний хлопець серйозно захворів. Розказує, його зброєю була великокаліберна гвинтівка, завжди носив її сам, а в останній свій вихід відчув, що задихається. На обслідування. Поїхали, і спочатку в мене виявили інфекційний ендокардит, я думав, що це, напевно, серце полікую там трошки і поїду, вернусь назад на фронт до хлопців. А потім зробили більш розгорнуті аналізи і сказали, що в мене ниркова недостатність вже на четвертому ступені і треба лікуватися. Наразі хлопець на гемодіалізі, адже нирки більше не працюють. Єдиний вихід – пересадка, а це шалені кошти. Тому його побратими вирішили згуртуватися та допомогти зібрати потрібну суму. Голова громадської організації «Галицькі леви» Роман Дорожівський каже, до прикладу, в Білорусі така операція коштує 72 тисячі доларів. Йому нирку одну готова віддати його мати. Тобто зараз вони проходять обстеження, якщо вони сумісні, відповідно, цей момент ми забираємо. Лишаються кошти, які потрібні на саму операцію і на післяопераційну реабілітацію. Сказати це в якихось цифрах, мені важко, але я думаю, що це сотні тисяч гривень. З п'ятниці по неділю всі охочі могли кидати свої пожертви у скриньки, які були розташовані на площі. Також на благодійність пішла вся виручка з польової кухні. Окрім цього, до акції долучились чимало творчих колективів, які розважали людей зі сцени прямо під ратушею. Вони кажуть, їхнім завданням було максимально привернути увагу людей до цього заходу. Ми розуміємо, що тут у тилу, так би мовити, ми можемо хоч якось підтримати людей, які потребують нашої підтримки, вояк, і тим паче, що сьогодні таке велике свято, Покрови, День захисника вітчизни, і ми хочемо дарувати настрій гарний, позитив. За підсумками 3 днів проведення акції, на лікування Назара Опришка вдалося зібрати 100 тисяч гривень. Максим Виприк, Андрій Гаргара, телеканал 402.